Замасковані процеси. Абітурієнти в захисних масках складають перше ЗНО. Сергій Шкарлет в обхід парламенту таки очолив Міністерство освіти. Діти дуже низької якості. Тепер ще й цей перл доведеться пояснювати слугам народу. Його авторку Галину Третьякову вимагають усунути з керівництва соціальним комітетом. Все, що в інтернеті, там назавжди, кажуть фахівці з кібербезпеки і радять, як діяти, щоб ваші персональні дані не стали товаром. І це лише невелика частина того, про що ви дізнаєтесь у найближчі 40 хвилин. Час новин на п'ятому зібрав для вас всі важливі новини цього четверга, 25 червня. З особливого режиму в робочий. За день до завершення 14 днів ізоляції у зв'язку із інфікуванням дружини Володимир Зеленський прибув на Івано-Франківщину із терміновою робочою поїздкою. Має оглянути постраждалі території та поспілкуватися із місцевими мешканцями. Запланована й нарада з питань ліквідації наслідків негоди. Про це повідомила прес-служба Банкової. Очільник МЗС Дмитро Кулеба повідомив, що задля подолання наслідків негоди на заході України представництво в Євросоюзі та місія України в НАТО звернулися до ЄС, Північно-Атлантичного альянсу та міжнародних організацій. Сьогодні ж Кабінет міністрів виділив 754 мільйони гривень із резервного фонду для подолання наслідків повеней. Прикарпаття оговтується. Від масштабної повені рівень води у затоплених районах спадає. Надзвичайники відкачують воду, розчищають автошляхи. Епіцентром стихії стали села Галицького та Тлумацького районів. Також складна ситуація у Надвірнянському районі. Із затопленого села Ланчин напередодні евакуювали 200 людей. І на місці перебуває наша кореспондентка Марта Шикула. Вона на зв'язку зі студією наживо. Отже, Марто, тобі слово для найактуальнішої інформації щодо ситуації з погодою, з ліквідацією наслідків стихії в регіоні. Вітаю, колего. Зараз ми у населеному пункті Ланчин. Власне, тут вчора відбувалася масштабна евакуація місцевих мешканців, оскільки будинки, які знаходяться ближче до річки, затопило повністю, і людей, які там проживали, потрібно було евакуювати. Щойно сюди прилетів президент Володимир Зеленський. Його гелікоптер приземлився на стадіоні неподалік сільської ради. Там на нього очікувало не усе містечко, люди і діти, всі поприходили, щоб побачити президента. Зараз тут очікують його брифінг. Відомо, що із надзвичайниками, з місцевою владою президент має оглянути найбільш постраждалі від стихії райони, особисто проінспектувати, як відбувається ліквідація наслідків повені, та перевірити, як місцеві чиновники, місцева влада допомагають людям, які потерпіли внаслідок стихії. Впродовж сьогоднішнього дня рівень води на Прикарпатті впадає, погода справді покращилася. Сьогодні вже не було дощу, на вулиці спекотно. Надзвичайники кажуть, що до кінця тижня вода має зійти повністю, власне, якщо не буде ніяких погіршень погодних умов. Це наразі уся інформація. Ми зараз йдемо слухати, що розкаже президент після інспекції з потерпілих районів Прикарпаття, як сьогодні ліквідовували наслідки негоди, як оговтується Франківщина після повені. Дивіться далі у сюжеті. На дорозі Львів Івано-Франківськ вода спала вдосвіта, тож її розблокували. Рух нею вільний.
Галичі, який напередодні був епіцентром повені, вода спала частково. Досі залишається підтопленими подвір'я, городи та житлові будинки. Вода біля місцевої крамниці піднялася ось до такого рівня, тобто цей велосипед був повністю накритий водою. У будинку Дениса Стрімка вода залила увесь перший поверх. Стихія знищила підлогу, меблі, техніку та особисті речі чоловіка. В окні послышалось, як водопад какой-то. Потім, коли з окна посмотрел, то все почало заливати. Постепенно, потом все больше. Мы начали мебель с первого этажа выносить. Кое-что смогли спасти, продукты какие-то, вещи. Остальную мебель все затопило. Быстро очень затопило. И вода прибывала. Машина вон затопила, сушится сейчас машина. В подвал полностью затопило. Быстро вода пришла. Ще гірша ситуація у селах навколо Галичі. Дністер вийшов із берегів і вода почала заливати населені пункти. Найбільше постраждали садиби мешканців, розташовані поблизу річ. І в гаражі теж вода, ну всюди, практично всюди вода. Ну, то, що нас спасає, що там ми живемо в літній кухні двоповерхова, то... Степан Савчук мешкає у селі Дубівці. Дороги тут залиті водою, її рівень подекуди сягає людського зросту. Мешканці пересуваються на човнах, вантажних автомобілях або на катерах надзвичайників. Залишився вдома, бо мав йти на роботу. Ну, у четвертій годині ще води прикупили. Досвіду, а потім різко почали підходити. Шкоди, от хаті, підвали всі залили. Тут ми все встигли ще винести до гори. І городи всі. Тут город наш, і тут от ззаду там город, і ще ми на полі. У нас є 25 сотих городу теж. Ну все, практично всі городи залиті. Частина сіл Прикарпаття опинилися у водяній пасті. Вони не мають доступу до цивілізації, електрики та водопостачання. Складна ситуація у селі Петрилів. Там заблокованими залишається 300 осіб. Допомогу людям надзвичайники доправляють гелікоптерами. На даний час іде підняття рівнів води, ну не дуже інтенсивно, але йде підняття в районі Нижнього. Це є, підтоплюється село Нижнє, село Золота Липа, Новосілка. Також село Петрилів. Там є частина будинків вулиць, які відрізані від сполучення. Вона там Золота Липа перелила. Тобто фактично зараз доїзду такого. І участок за ріка. Там близько 200 будинків, напевно. От, там вода пішла, вийшла з свого русла такого, як вона є, пішла зовсім іншим по вулицях, по городах. У районах Прикарпаття, де вода спадає, працюють надзвичайники, викачують воду, розчищають автошляхи та допомагають місцевим мешканцям ліквідувати наслідки стихії на приватних подвір'ях. Марта Шикулевен, Радіон, Івано-Франківська область, 5 канал. Далі про надзвичайну подію, яка сталася ще в неділю у Києві. Сертифікати на квартири родинам, які постраждали від вибуху у багатоповерхівці на столичних Позняках, вручив президент. Житло кияни мають отримати в новобудові у Голосіївському районі столиці. Поки що видали сертифікати на 12 помешкань. Передусім тим родинам, які найбільше постраждали від вибуху, а саме, де є травмовані, загиблі чи діти. Усі 40 квартир, за словами Зеленського, мають виділити найближчими днями. Тим часом київський міський голова Віталій Кличко у своєму телеграм-каналі повідомив, що якщо ці помешкання потребуватимуть ремонту, то міська влада візьме це питання на себе. Нині влада столиці працює над відновленням документів постраждалих мешканців, аби кияни отримали грошові компенсації. Чи можемо, ми допомагаємо і готові допомагати. І саме зараз, я думаю, що ви зрозумієте, що всі 40 квартир, ми це під нашим особистим контролем, всі 40 квартир ми видамо упродовж найближчих днів. Зараз перші 12 квартир ми хочемо вам віддати. Перш за все, 12 квартир тим сім'ям, де там діти, да, я думаю, що це зрозуміло. І окремо віддали квартири Анастасії, яка втратила всю сім'ю, і Анатолію, який втратив батька. Нагадаю, вранці 21 червня в одному із будинків столичного району Позняки стався вибух. Загинули 5 людей. Їх тіла знайшли під уламками будівлі. Це 2 жінки та 3 чоловіків. Серед загиблих є родина – мати, батько та син. У трагедії уціліла лише дочка. Внаслідок вибуху зруйновані 5, 6, 7 та 8 поверхи. У вас хорошо
А вже після зустрічі із Зеленським і з міським головою зустрілися ті мешканці Позняків, які не були власниками, а орендували квартири у будинку, що вибухнув. Які запитання у них залишилися до Віталія Кличка, знає кореспондентка «П'ятого» Ірина Шевченко. І вона з нами на зв'язку наживо. Отже, які питання, Ірино, прозвучали від орендарів до міського голови і що він їм відповів? Яно, зазначу, що зустріч відбулася не лише з орендарями. Ближче до її початку підійшли і власники квартир, які постраждали в результаті вибуху. Питання, як виявилося, залишилися і в них. Віталій Кличко ще у день повідомив про те, що міська влада прийняла рішення про компенсації власникам квартири, які постраждали в результаті вибуху в будинку на Позняках. Це від 50 до 100 тисяч гривень. Але, як виявилося, далеко не всі власники квартир можуть цю компенсацію отримати. І ось чому саме з цього Віталій Кличко і почав зустріч, пропоную послухати. Місто виділило одноразову фінансову допомогу від 50 до 100 тисяч гривень. Але люди кажуть, що вибачте, будь ласка, ми не можемо її отримати. Взагалі ніяких документів нема, і нам потрібен час для того, щоб оформити документи. Все оформлення документів безкоштовне. Ті, хто вже заплатив, ми зробимо компенсацію. Також власників квартир, які вже отримали сертифікати, турбує те, що на сайті міської ради, за їхніми словами, той комплекс, у якому їм виділили квартири, вказаний як проблемний. Віталій Кличко порадив всі ці питання з'ясовувати з представниками Офісу президента. Ті запевнили мешканців, що із документами усе в порядку. А що стосується орендарів, то вони взагалі не фігурують у цій ситуації як постраждалі. Вони перебували під час вибуху в будинку, вони втратили свої речі, але про компенсації поки що не йдеться. І на зустріч до Віталія Кличка вони прийшли із тим, щоб з'ясувати, яким чином вони можуть або забрати свої речі, які ще знаходяться в будинку, або отримати за них компенсацію. З одним з орендарів ми поспілкувалися, пропоную послухати його позицію. Все владельцы квартир получили свои квартиры, а те, кто жил на тех или иных договоренностях, снимали квартиру, да, условно, они остались ни с чем абсолютно. У меня пластинок там, я сегодня просто посчитал для того, чтобы написать заявление на 6 000 долларов. Я не понимаю, почему мои интересы, как человека, который тоже все потерял, и как участник экономических и соціальних процесів в Україні, мої інтереси теж не учитуються. Віталій Кличко орендарів вислухав та відповів, що механізм вирішення їхньої проблеми ще не відпрацьований. Також він зазначив, що ще невідомо, коли будинок будуть демонтувати. Це дуже складна процедура, яка потребує ретельного підходу. Домовилися із мешканцями будинку та з орендарями зустрічатися, допоки їхні проблеми не будуть вирішені. Наступну зустріч призначили на вівторок. Поки що це вся інформація. Яно. Дякую, Ірино. Ірина Шевченко про зустріч мешканців будинку на Позняках, який частково зруйнований вибухом у неділю, із міським головою столиці щодо того, як будуть вирішуватися їхні житлові та побутові проблеми. Далі до справ урядових, зокрема того, що уряд поповнився. Виконувачем обов'язків міністра освіти став Сергій Шкарлет. Його призначив Кабінет міністрів. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Про наміри призначити Сергія Шкарлета очільником ОМОНу стало відомо раніше. Це спричинило акції протесту. Ймовірне призначення критикувала і колишня очільниця Міносвіти Ганна Новосад. Вона звинуватила його у плагіаті. Посилалася на висновки дослідників, які виявили у Шкарлета щонайменше 3 крадені роботи. Акції проти призначення Сергія Шкарлета відбувалися, зокрема, в столиці та Чернігові. Мітингарі наголошували, що перелік майна у декларації не відповідає фактичним заробіткам Шкарлета.
18 червня кандидатуру ректора Чернігівського університету на посаду очільника Міносвіти не підтримав освітній комітет Верховної Ради. Проте голосуванням уряду Сергій Шкарлет таки очолив МОН, змінивши на посаді Любомиру Манзій. Дискримінація, ворожнеча і заклики до насильства. Офіс парламентської уповноваженої з прав людини розкритикував висловлювання народної депутатки від «Слуги народу» Галини Третьякової. Обранниця заявила, у родинах, які отримують соціальні виплати, народжуються, цитую, «діти дуже низької якості». Таке Третьякова наговорила ще наприкінці травня. Відеозапис набрав кілька тисяч переглядів і ЗМІ не надто цікавив, допоки за заяву не взялися Федерація профспілок. Деталі цього скандалу з'ясовував Сергій Барбу. Майже місяць це відео нікого не турбувало. Його опублікували наприкінці травня. Народна депутатка від «Слуги народу» взяла участь у онлайн-дискусії, яку організувала Київська школа економіки. Добрий день. Тема розмови – трудова реформа. Проте ця бесіда завершилася скандалом. Коли йшлося про соціальні виплати для родин, у яких народилися діти, депутатка сказала таке. Коли ми демографічно надаємо такі кошти, які використовуються родиною, і народження дитини відбувається не для того, щоб дитину там надати їй рівні права, освіту там і таке інше, а народжують дитину для того, щоб отримати матеріальну допомогу, то ми отримуємо, ну я скажу так жорстко, ми отримуємо дітей дуже низької якості. На тому не зупинилася. Продовжила розповіддю про специфічний закордонний досвід. Мовляв, у Сингапурі у минулому столітті жінок без вищої освіти стерилізували. Після сказаного Галина Третьякова не може очолювати парламентський комітет соціальної політики. Таке заявили у Федерації профспілок України. Саме завдяки цій організації вислови депутатки набули розголосу. Вважаємо, що висловлювання пані Третьякової порушують норми депутатської етики, і політик з такими поглядами не може перебувати у найвищому законодавчому органі України. Тим більше не може очолювати комітет Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Галина Третьякова і Федерація профспілок конфліктують не вперше. Розсварилися через законопроєкти авторства народної депутатки. Третьякова називала спілки недієвими. У Федерації відповідали, обраниця намагається їх знищити. Чи відправлять депутатку у відставку з посади голови комітету? Керівництво фракції «Слуги народу» відповіді уникає. Я без коментарів, вибачте, я поспішаю. Чи порушила Галина Третьякова депутатську етику, має вирішити профільний комітет парламенту. Його очільник телефоном повідомив, висловлювання колеги він не чув. А от депутати з опозиції звільнення Третьякової з посади голови комітету соцполітики підтримують. Чи буде це питання якось порушуватися на засіданні комітету з питань регламенту? Я не знаю, про що ви говорите. Вибачайте. Щодо висловлювання і про дітей? Я не знаю. Я зараз на засіданні. Наступне засідання буде наступного тижня у середу. І я переконаний, що комітет повинен розглянути це питання також. Я все-таки вважаю, що їй потрібно би було принести вибачення передусім перед українцями. Прояви ворожнечі, заклики до насильства та дискримінація. Вислови депутатки розкритикувала уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денисова. Рішуче засуджую будь-які заклики до таких методів, як примусова кастрація, стерилізація людини, заяви про поділ на якісних і неякісних дітей. Сімейна соціальна політика мають ґрунтуватись на принципах невтручання в особисте життя людини, поваги до її сімейного і майнового стану. Сама ж народна депутатка з пресою не спілкується, на телефонні дзвінки не відповідає. До парламенту Галина Третьякова обралася за списком партії «Слуга народу». Близько року вона очолює комітет з питань соціальної політики. Серед пропозицій обраниці було скасування пільг для ветеранів-контрактників. Сергій Барбу, «5 канал». Особисте зобов'язання для екс-міністра інфраструктури Володимира Омеляна. Суддя Вищого антикорупційного суду задовольнив рішення прокуратури. Екс-урядовець повинен здати всі закордонні паспорти, утримуватися від спілкування зі свідками, а на першу вимогу прокурора чи судді – з'являтися до суду. Нагадаю, що Омеляну інкримінують вчинення незаконних дій, через які держбюджет недоотримав 30,5 мільйонів гривень. Йдеться про зменшення портових зборів на 20%. Омелян запевняє, що завдяки цьому Україна встановила рекордні вантажоперевезення морем на понад 160 мільйонів тонн.
Водночас зменшення портових зборів досі не скасували. Навіть навпаки, за словами екс-міністра, парламентарі подали законопроєкт про додаткове зниження зборів ще на 20%. Паспорти мають бути здані обов'язково, це вже другий раз така сама історія. Але добре, що не обмежили пересування по території України. Можна було б проконтролювати велике будівництво і велике досягнення пана Зеленського команди, без випрошуючи кожного разу дозвіл в САП чи прокуратуру. Залишається нам тільки що в даному випадку здати паспорти і дотримуватися тих обов'язків, які передбачені ухвалою суду. Апеляція неможлива. Ухвала слідчого суддя про накладення міри запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання не підлягає оскарженню. Поставив позначку, не читаючи, злив персональні дані у мережу. Історія про масштабне витікання, що сталося у травні, нині отримала продовження. Правоохоронці та Міністерство цифрової трансформації провели спецоперацію, залучили кіберполіцію та силовиків. Обшуки відбулися у 10 регіонах країни, оголошено підозри і навіть є затриманий. Однак оперігати персональні дані варто самим, не чекаючи на спецоперації. Як саме, розповість Олена Рибінська. Фейсбук. У мене двоетапна перевірка, встановлена на всіх месенджерах. Зазвичай це там код підтвердження так, підходило. Так. Одного з днів прийшло збросити пароль та посилки. Ну, я не прийшла. Технічно зараз можна підробити відправника, абонента і тощо. Тобто, якщо ви самі не ініціювали скидання паролю, щось таке, просто ігноруйте це. Інформація, що потрапила в мережу, залишиться там назавжди. На цьому наголошують експерти з цифрової безпеки. Якщо ви не ознайомлюєтеся з політикою конфіденційності, не читаючи ставити позначку «погоджуюсь», не варто дивуватися, коли в майбутньому ваші дані опиняться у шахраїв. Коли за цими даними можна підробити і отримати десь кредит, і ти нічого потім з цим не зробиш, не доведеш, що ти не ти, і це не моє, та це не про мене, то в тому і складність. Де юре, та, якщо ви погоджуєтесь з якимись умовами, чимось користуєтесь і ставите галочку, що я погоджуюсь, де юре ви погоджуєтесь на те. Навіть якщо згадувати ту дію, та, додаток, то там, якщо перечитати політику конфіденційності, написано, куди переходять ці дані, хто до них може отримати доступ, що вони можуть третім особам передавати, що вони можуть в МВС, Національну гвардію там, і так далі, так далі. У травні сталося масштабне витікання даних, тоді у мережу злили паспортні дані, водійські посвідчення, а також витяги з різних державних реєстрів. Звинувачення посипалися у бік застосунку Дія. У Мінцифрі відразу почали захищати дітище. Нині ж силовики відзвітували, провели спецоперацію. Залученням 400 працівників Національної поліції проведено 36 обшуків, підтверджено злочинну діяльність 25 осіб, висунуто відповідні підозри і затримано одну особу. Було вилучено з незаконного обігу копії 30 баз даних. Нами були відкриті кримінальні провадження по шахрайству, так і розповсюдження інформації з обмеженим доступом, а також несанкціонованим втручанням в електронні операційні системи. Одним із причетних до масового зливу даних називали телеграм-бот UA-база-бот, де за гроші можна було отримати відомості про особу та різну інформацію. Потім чат-бот закрили, однак його клони були створені миттєво. У Мінцифрі наголошують, випадки зливу даних будуть і надалі, як і у всьому світі. Однак держава захищатиме персональну інформацію. Ми хочемо робити превентивні такі заходи, не тільки боротися з симптомами. Тому ми сьогодні працюємо над захистом реєстрів, де зберігаються персональні дані українців. Ми працюємо над тим, щоб централізувати ці реєстри, оновити. Кіберексперти закликають уже потурбуватися про безпеку особистих даних, встановлювати складні паролі, не використовувати однакові на різних ресурсах, не зберігати конфіденційну інформацію в нотатках та просто на робочому столі, не гребувати подвійною автентифікацією, з обережністю користуватися вільним Wi-Fi, не завантажувати файли з ненадійних ресурсів та за можливості не зазначати особисті телефон та електронну пошту на різних ресурсах. У нас немає досвіду. У нас є досвід, як не знаю, там з пандемії.
пандемії якісь боротись там з чумою, чи там щось там було, та іспанка і так далі, туди, хоча б якийсь досвід. А з тим, коли витікають дані і це так гуляє, у нас нема досвіду, що з цим робити насправді. Ось тоді просто краще людям намагатися якомога менше даних про себе передавати. Закон про захист персональних даних ухвалили лише 2010 року. Відтоді зміни до нього майже не вносили. Тож поки державні мужі працюють над посиленням безпеки, кожен українець може почати турбуватися про себе сам. Зокрема, уважно читати, під чим ставити підписи та позначки. Погоджуюсь. Олена Рибінська, Валентин Стрельцов, «5 канал». Зовнішнє незалежне оцінювання стартувало сьогодні в Україні. Щоправда, для дітей з районів, постраждалих від високої води, проведуть окрему додаткову сесію ЗНО. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Зауважив, що до пунктів тестування на Івано-Франківщині не змогли дістатися щонайменше 7 абітурієнтів. Ну, а ті, хто дісталися, сьогодні складали іспит з математики. В одній зі шкіл, де писали ЗНО, побувала Єва Ніколашвілі. Школа номер 78. Тут, у центрі столиці, один із пунктів проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Збиратися випускники почали ще о 9-й. Підтримати абітурієнтів прийшли їхні батьки. Хвилювання не приховували. Дуже хвилююсь. Я напалася зранку адаптолу. Син не захотів. Підтримати його, щоб йому не було так боязно, тому що перший раз, щоб не переживав. Я відчуваю спокій, бо дуже довго готувалися і вже є певна впевненість у тому, що все буде добре. Трохи хвилююсь, але цілий рік наполегливо готувалася, тому думаю, що результат буде гарний. Євгенія прийшла майже за 2 години до його початку. Дівчина хоче вступити до Київського національного університету. Мої викладачі, з якими я активно там готувалася, вони мені пояснили, як це все буде проходити. Я пробувала вдома, сідала і час засікала, 3 години, і дивилася, як я вкладаюсь. Підтримати дочку прийшла її мама. Буде якесь напутнє слово? Звичайно. Яке? Щоб не хвилювалася, щоб трималася. Я думаю, що вона в мене молодець, що все буде добре. Перед початком тестування всім обов'язково міряють температуру. Усі мають бути в масках. Тим, хто прийшов без засобів захисту, їх видають. Усі мають дотримуватися соціальної дистанції. А можна масочку спустити? Дякую, вдіваємо масочку. Тих, хто запізнився, до ЗНО не допускають. Так сталося і в школі номер 78. Дівчина запізнилася на 14 хвилин без поважної причини. Тож тепер випускниці потрібно буде обирати професію, де математика не потрібна. Ось у цих кабінетах сидять випускники. В одній аудиторії може бути не більше 15 людей. Знімальним групам під час здачі ЗНО вхід заборонений. Нас пускають лише ненадовго на початку, коли абітурієнтам роз'яснюють правила. Як звичайна контрольна, пуста, ні в своїй школі. Тести були важкі, але впорався досить швидко, бо те, що знав, те й написав. Мені здається, я написала не дуже добре, тому що я не готувалася до ЗНО. Це в мене не було в пріоритеті. Думки про складність екзамену з математики розділилися. Зійшлися в іншому. В масках писати іспит важко. Ми сиділи в масках, тобто ніяких поблажок, сиди в масці. Дуже важко було, тому що вона трохи відволікала, дуже не вистачало кисню, тому я зарано пішла, тому що вже не вистачало сил писати далі. От єдиний мінус – це те, що в масках треба було сидіти і дуже душно в класі. Зареєструвалися, але проігнорували ЗНО. В цьому пункті здачі близько 2 десятків людей. Загалом же писати екзамен у школі мали 285 випускників. Директор Київського регіонального центру якості освіти, який організовує проведення ЗНО у столиці, а також Київські, Чернігівські та Черкаські областях, розповідає, були і непередбачувані ситуації. Є у нас випадки, на жаль, учасників, які дійшли до пункту тестування без документів, на жаль, втратили буквально їх в транспорті. Маю інформацію, коли температура була вище норми, і, відповідно, учасники були зафіксовані в документи роботи пункту тестування, і вони теж матимуть право подати документи на участь у додатковій сесії. А от додаткова сесія ЗНО цьогоріч відбудеться від 24 липня до 10 серпня. Єва Ніколашвілі, Микола Довгий, 5 канал.
Хвилювалися сьогодні не тільки в навчальних аудиторіях. На Одещину з передової повернулися бійці 28-ї механізованої бригади. В зоні проведення ООС на Донеччині захисники служили майже 10 місяців та кілька разів потрапляли під ворожі обстріли. На жаль, бригада повертається не у повному складі. Як зустрічали бійців, бачила Ольга Дунська. Поздравляю особовий склад з успішним виконанням бойового завдання і повернем до пункту постійної дислокації. Слава! Друзі, близькі, чиновники та волонтери вітають бійців 28-ї бригади з поверненням додому, а військове керівництво вручає почесні нагороди. У зоні проведення ООС бійці 28-ї бригади пробули майже 10 місяців. Через карантин ротацію відтермінували, захищали Донецький напрямок, Мар'їнку, Красногорівку та Новомихайлівку. Для командира підрозділу зенітно-ракетного взводу Дениса Ісаєва ця ротація була третьою. Утім, однією з найскладніших, зізнається військовий. Найважче було ховати побратимів. Ми стояли в районі Красногорівки, да. Ну, ми давали їм гарну відповідь. Намагалися прорватися, і ДРГ намагалися. Ну, вовремя увиділи і остановили двоє моє підрозділення погибших ребят. Загалом за час перебування на передовій 28-ї бригади були поранені 19 захисників, 8 загинули. Їх вшанували хвилиною мовчання. Це все загинули від дії подлих снайперських груп. Противник нехтує правилами війни, правилами міжнародної конвенції. Під прикриттям цивільних осіб продовжує вести вогонь. Микола на війні вже 6-й рік. У мирному житті був майстром із ремонту комп'ютерної техніки. Вважає, що за час бойових дій на Сході змінили своє ставлення до України. Зараз, ну, таке відчуття, що там більше про українського населення, ніж там Дніпропетровський або там Київській області. Там всі за нас, вони всі бідкуються, що ой, там плохо. У програмі зустрічі вітальні слова та вручення нагород. Не минулося і без сюрпризів. Один із командирів бригади освідчився своїй коханій просто на плацу. Кохана, ти станеш моєю дружиною? Вони познайомилися у соцмережах, коли 28-річний Дмитро служив на передовій. Каже, хоча зустріч і була віртуальною, утім у своєму виборі не сумнівався жодної хвилини. Це дуже велика титанічна робота, я вважаю, дружини, яка чекає свого чоловіка з зони АТО. І я не вагаючись прийняв рішення. Для дівчини пропозиція стала справжньою несподіванкою. Я дуже довго його чекала, дуже довго. І не якихось там 8 місяців, я чекала його 26 років. Привітати бійців із поверненням додому приїхали і українські співаки. Після офіційних урочистостей вони влаштували концерт «Просто неба». Ніхто крім нас, ніхто крім нас, ніхто як завжди манить висота. І білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою. Волонтери допомагають багато. Треба трошки додати якихось там щирих емоцій, справжнього спілкування, живого спілкування. На рідній Одещині 28-ма бригада пробуде щонайменше 2 місяці. За цей час їм треба встигнути відпочити, полагодити техніку та відпрацювати бойові навички, аби вже восени повернутися на схід. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеська область, 5-й канал. Ну, від наших історій до загальносвітових. Понад 9,5 мільйонів людей підхопили коронавірус від початку пандемії. ВООЗ прогнозує, що вже наступного тижня ця цифра перевищить 10 мільйонів. Водночас британська поліція оголосила режим надзвичайної ситуації на півдні Англії. Усе через тисячі людей, що заполонили місцеві пляжі. Практично всі без масок і дотримання соціальної дистанції. Правоохоронці просять мешканців королівства утриматися від поїздок у цей регіон. Але люди неохоче слухають розпорядження і намагаються скористатися певними послабленнями карантину, про яке говорив Борис Джонсон, а також спекотними днями. У середу в Британії зафіксували найспекотніший досі день року із температурою плюс 32 градуси за Цельсієм.
Поліція нарікає не лише на порушення правил безпеки під час пандемії, але й на порушення закону і правил поведінки. Чимало відпочивальників вживають надмірні дози алкоголю, смітять і влаштовують бійки між собою і комунальними службами, які намагаються прибрати сміття. Ну, а головний символ Парижа – Ейфелева вежа – знову приймає відвідувачів. Пам'ятка відчинилася після 3 місяців карантину. Втім, працює із вимушеними обмеженнями. Тим часом до відкриття готується ще одне культове місце французької столиці – Лувр. Свої двері він відчинить 6 липня. Як Париж повертається до культурного життя, розповість Христина Катерина. «La vie est belle» – життя прекрасне. Принаймні для жителів і гостей Парижа. Адже для них відкрився головний символ французької столиці – Ейфелева вежа. Гостей «Залізна леді» не бачила 104 дні. Це найдовший час, на який пам'ятку закривали з часів Другої світової. Тепер окраса Парижа радо зустрічає відвідувачів музикою. Потрапити туди можна лише за попереднім бронюванням. Для відвідувачів відчинять лише 2 із 3 оглядових поверхів. Підійматися доведеться пішки, оскільки ліфти поки що не працюють, аби не було скупчення. Всередину за один раз зможе потрапити лише 25 людей. Вони зобов'язані носити маски і дотримуватися соціальної дистанції. Ми відновлюватимемо роботу крок за кроком. За час карантину ми втратили 27 мільйонів євро, але налаштовані оптимістично. Цей день суцільне задоволення для мене і 800 працівників, які щодня обслуговують наших відвідувачів. Ми дуже боялися, що не зможемо відвідати пам'ятку, бо нам не пощастило побачити Лувр. Але, на щастя, Ейфелева вежа відкрилася. Ми дуже щасливі і приємно здивовані тим, що тут нині відбувається. Це вражає. А от знаменитий Лувр, на відміну від своєї популярної коліжанки, стоятиме пусткою до 6 липня. На карантин музей пішов у березні. Відтоді втратив близько 40 мільйонів євро на квитках і сувенірній продукції. Після відкриття помилуватися світовими шедеврами мистецтва можна буде лише за попереднім записом онлайн. До середини пускатимуть до 500 гостей щопівгодини. Усі, кому більше 11 років, повинні бути в масках. Ми працюємо над встановленням обов'язкової системи бронювання, адже це єдиний шлях потрапити в музей. Тому люди будуть змушені бронювати квитки онлайн. До того ж, це допоможе контролювати потік відвідувачів. Ця криза дуже незвична, але Лувр її переживе. Він стоятиме і через 10, і через 20 років. Ми на це спроможні. У нас незвичайна і виняткова спадщина. Ми вибиратимемося з цієї кризи наступні 2-3 роки, але зможемо повернутися до нормального життя. А Париж є і буде найбільш відвідуваним містом у світі ще досить довгий час. Лувр – прекрасне місце, яке не підвладне часу. Торік Лувр відвідали понад 9,5 мільйонів людей. Більшість з них – іноземці. Цього року через пандемію кількість відвідувачів може знизитися на 80%, прогнозує керівництво музею. Це вдвічі більше, ніж після терактів 11 вересня. Попри це, куратори сподіваються, що виставкові зали не порожнітимуть. А відсутність гамірних туристів надихне французів по-новому відкрити для себе легендарний храм мистецтва. Христина Катерина, 5 канал. Ну і більше про події у світі розкажуть вже наші колеги з «Голосу Америки» за лічні хвилини «Час Тайм» в ефірі 5-го. Де цей день підсумуємо вже традиційно на старті нового, а саме опівночі. До зустрічі.